Київські політехніки розвиватимуть потенціал зеленої енергетики в Інституті енергозбереження та енергоменеджменту. У КПІ відкрили надсучасну навчально-наукову лабораторію інноваційних технологій в енергетиці та транспорті. Це не просто автомобіль Toyota, а справжній інноваційний мехатронний комплекс, який працює на біогазі. Таких лише три на усю Україну. І саме студенти кафедри АМК зможуть використовувати її у своїх лабораторних дослідах. Хочеться в першу чергу поїздити на ній по корпусу. Це дуже круто, де ще таке можна побачити, навіть КПІ. Новостворена лабораторія допомагатиме навчати студентів альтернативної енергетики. Наприклад, як ефективно застосовувати водень у транспортній та енергетичній галузях. В даному мехатронному транспортному комплексі реалізована технологія використання водню як палива для паливної комірки, який в свою чергу реалізує електрику і через електродвигун приводить в рух даний автомобіль. Студент має на власні очі побачити, як побудовано двигун, з чого він складається. І для цього в нас, окрім безпосередньо, звичайно, нашого мехатронного комплексу, є і наочні стенди. Тепер є в тренді сучасних високих технологій. Фахівці відбудують Україну, зокрема, за допомогою зеленої енергетики, яка дасть змогу декарбонізувати нашу економіку. Це збереже екологію і скоротить кількість шкідливих викидів від будівництва і діяльності підприємств. Це вже майбутнє, вже настало, вже в деяких країнах, таких як Японія, в деяких країнах Європи, Америка, Нідерланди, Штати, в них вже використовується дуже активно водневі технології, як і у соціальному транспорті, так і в громадському.